Отже, така вчись працюючи, вчись протягом всього життя, це є гасло Європейського університету, і воно втілюється в життя. Щоб стіни Європейського університету допомогли вам здобути перемогу. Отже, вперед 17-й фестиваль. І тому, благословляючи на добрий шлях 17-й фестиваль всеукраїнський, ми сподіваємося, що його учасники покажуть дуже високий рівень, покажуть справді свої таланти, якими будуть гордитися школи. Вітаю всіх! Сьогодні нам вже нашому фестивалю 17 років, і це велика гордість і велика радість. Бо насправді, як Володимир Іванович сказав, вже є ті зірки, які починали свої перші шляхи. От я дивлюсь, є зовсім маленькі у нас сьогодні зірочки. Вищий навчальний заклад. Загалом понад великим шляхом люду сяк мила, ніхто.